найдовгіше прославимо Господа за прекрасну пісню. І давайте ми так сидячи благословимо далі слово, яке буде, що Бог говорив сьогодні до кожного. Бог приготував сьогодні особливі благословіння. Він Бог добрий, багатий, Він любить кожного, і Він сьогодні приготував для кожного щось особливе. Бог Отець, дякуємо Тобі за те, що Твоя милість обновлюється, Твоя благодать обновлюється. В Тебе є завжди свіжий хліб, і Ти сьогодні хочеш нашій церкві накормити кожного, Господь. Благослови, хто сьогодні потребує укріплення, укріпи, підніми і направ, нехай наші духовні вуха будуть відкритими до того, що Ти, Дух Святий, будеш говорити в наше життя. В ім'я Ісуса ми молились. Амінь. Амінь. Перед нами буде слово, але я хочу зробити об'яву, особливо для людей, які в нас за кордоном, а можливо, у вас є знайомі, які за кордоном. У нас дуже радісна об'ява, насправді. 30 вересня, це вже через більше трішки, чим через місяць, у місті Нюрнберг, це Німеччина, у нас буде перша міжнародна конференція для наших людей, які за кордоном. І давайте ми за це прославимо Господа. Ми віримо, що Бог там буде робити щось особливе. У нас в програмі буде відеозвернення від нашого старшого єпископа Пилипа Савочки. Там буде служити єпископ Микола Савчук. Буде навчання, буде спільний вечір хвали і поклоніння. І ми віримо, що Бог там буде щось особливе робити. І особливе нове помазання буде розкриватися для служіння за межами України. Тому, якщо ви там, або якщо ваші рідні чи близькі, заплануйте собі 30 вересня, місто Нюрнберг, Німеччина. За більш детальну інформацію звертайтесь до мене, я є в всіх соцмережах, мене неважко знайти. Добре, я обіцяв, що буду сьогодні говорити повільніше, треба сповільнитися. У нас в церкві місяць оновлення, і вже були багато гарних проповідей на те, як Бог оновлював і наші сім'ї, наші сили, нашу віру, наші відносини. Сьогодні мені випала честь поділитися про оновлення в матеріальній сфері. Я думаю, багато з нас потребують зараз цього, тому що економіка, на жаль, вона поки в такому не досить хорошому стані через війну, через військову агресію, багато бізнесів закрилося. Я знаю, що велика інфляція, проте Бог сильний благословляти своїх дітей навіть в цей час. Амінь. Ми поглянемо сьогодні буквально на декілька принципів, як Божі мужі в Біблії проходили через кризу, через голод і залишалися в достатку в непрості періоди. Знаєте, праведник буде їсти досита навіть в час голоду. Біблія про це говорить. Ми праведні люди, ми виправдані кров'ю Ісуса Христа, і Він здатний благословити. Назва проповіді. Нова зернова угода. Зараз маса, увага маси людей, засоби масової інформації, що в Україні, що в світі, прикута саме до нової зернової угоди, яку намагається підписати Україна, щоб безпечно поставляти хліб в країни. Наша країна, вона тривалий час була і залишається житницею багатьох голодаючих країн. І знаєте, нам потрібно за це молитися. Я розумію, що є питання в людей, якщо угода не буде укладена, їх багатьох може чекати голодна смерть, можуть бути великі ціни. Но, з другої сторони, для нас це також важливо, тому що, я думаю, ми мудрі люди розуміємо, від цього багато в чому залежить наша економіка, фінансові, скажімо так, потоки в нашу Україну, від цього багато залежить. Тому ми можемо молитися, ми бачимо, що ворог зараз саме в цю болючу точку намагається бити. Но віримо, Бог захистить. І так, нова зернова угода. Зовсім трішки юриспруденції, скажімо так, професійна деформація. Для того, щоб була укладена будь-яка угода, є певні істотні умови. Якщо вони є, якщо вони виконані, угода буде дієвою. Якщо ні, вона може бути нікчемною. І так, перше, має бути дві сторони. Має бути сторона, яка має потребу, і має бути сторона, яка може задовольнити цю потребу. І от, якщо вони знайшли один одного, якщо вони домовилися по ціні, угода підписується. Якщо вони не знайшли один одного, не домовились по ціні, угоди немає. Я думаю, через ситуацію, яка в нас зараз, у багатьох з нас зросла потреба. У багатьох з нас з'явилося більше потреб, ніж було раніше, тому що ціни виросли, тому що, ще раз повторю, можливо, робочих місць стало менше. І для цього потрібно ті, хто може задовольнити цю потребу. До цього потрібні, скажімо так, нові постачальники. Я так і назвав перший пункт. І ми перше місце, на якому ми звернемо увагу, Псалом 105, 16, 17.
Написано: «Він навів на країну голод, позбавивши їх усіх запасів хліба, а попереду них послав людину, Йосипа, проданого в рабство». І знаєте, це історія про період, коли наступив голод, Біблія описує всі тогочасній, скажімо так, цивілізованому світі, біля Єгипту, Ханаан і всі ті місця, була страшенна засуха, був великий час голод. Але ж Біблія говорить глибоку думку. Перед тим, як мав наступити голод, не за дні, не за місяці, за десятки років Бог посилає Йосипа, який буде готувати для того, щоб пройти цей голод Єгипет, який буде готувати, скажімо так, будувати клуні, куди буде забиватися зерном для того, щоб народ Божий залишився накормлений, залишився ситим. І завдяки цьому рятується багато людей. Я хочу сказати, тут є глибокий духовний принцип. Господь знає, що буде попереду. Наш Господь знає, що буде попереду, бо Він вже там. Послухайте, Господа нереально застати зненацька. Багатьох з нас, я знаю, що війна застала зненацька. Но не Господа. Господь знав це за багато років, і у Нього вже за багато років до війни були люди, яких Він готував, щоб на цей період, в цей час в Україні у них був хліб і за межами України. Щоб у них була можливість покрити цю потребу, яка у нас є. Перш ніж з'являється потреба, дорогі брати і сестри, у Бога вже є людина, яка її може задовільнити. Господа нічого не застає зненацька. Я пам'ятаю перші тижні, унікальна історія. Як тільки ворог відходив з Київської області, ми в перші ж дні поїхали в розбиті села в сторону Бородянки і їхали через ліси, всі мости зірвані. Ми перші, хто приїжджали, я взагалі не знаю, чим ми думали, могли підірватися там, побривали ці всі бампера, все. І ось ми приїхали в одне місце, населений пункт невеличкий, в якому були розбиті абсолютно всі доми. Тут не залишилося ні одної будівлі, яка була б не розбита. Ворог розстріляв абсолютно всі. Люди сиділи в підвалах, в холоді, тоді ще була дощ, я пам'ятаю, така холоднеча, вітер сильний. Ми розвозили, роздавали людям допомогу. Залишилось буквально, знаєте, декілька інвалідів, людей пожилого віку. Я ніколи не забуду дідуся, який стояв на повороті, я до нього підійшов. Він каже: «Синочку, мене навіть носки забрали, мене взагалі нічого не залишилося. Я голий, босий залишився, коли вони уходили з мене, знущалися». І коли ми приїхали, вже практично вигрузилися повністю, приїхали на край вулиці, і ми розверталися назад. Я пам'ятаю, вже мали їхати в сторону кордону за новою допомогою. І страшенно намокші всі, дощ не зупинявся. Я подивився в дзеркало заднього виду. І знаєте, що я побачив, як з одного розбитого подвір'я вибігає собачка і починає бігти за нами. Покажіть, будь ласка, цю собачку. У мене навіть я запечатлив цей момент. Там я ще, до речі, не похудавший, та це я рядом. І вона біжить, вона підбігає до водійської дверки, зупинився і починає проситись. І у нас нічого не, я думаю, у нас нічого немає. І тут поруч зі мною сидить брат Андрій наш, він говорить: «Ти не повіриш, дивиться на мене. От щойно, коли ми вигружали останній пакунок, я подивився, що у нас під заднім сидінням лежить блок консерв для дорослих собак». Послухайте, ми ні разу не купували консерви. Я відповідав за закупки, ми самі командою ходили, купували, збирали пакунки. Там було саме необхідне для людей, щоб люди вижили. Ну, тварини були не в пріоритеті. Як туди потрапив цей блок консерв, я не знаю. І чому ми його виявили саме за буквально пару хвилин до зустрічі з цією собачкою. Знаєте, ми накормили її, вона щасливо побігла. І я скажу, пройшов вже рік з цього моменту. Але для мене це не просто консерва. Для мене це не просто голодна собака, яка залишалася на голодну смерть там. Для мене це пророцтво, яке говорить у все моє життя. Якщо Бог подбав про собаку, щоб вона була накормлена, то невже не подбає про нас? Бог знав наперед. Бога все попереду. Він йде на випередження. Друзі, праведник буде їсти досита навіть в час голоду. У Бога все наперед. Я скажу так, багатьох з нас ця війна застала зненацька. Проте Господь готував до цього певних людей. У Бога є свої нові постачальники для тебе. Але ж не Йосип прийшов до братів. Братам потрібно було прийти
в Єгипет для того, щоб укласти нову зернову угоду. Знаєте, буквально декілька важливих думок, які, я думаю, варто звернути увагу сьогодні, які, я вірю, Бог мені відкрив. Давайте ми прочитаємо Буття 42.1. Що може заважати укласти нову зернову угоду? Що може заважати знайти свого нового постачальника, який вже чекає тебе? До речі, брати пішли в Єгипет тільки через 2 роки голоду. Тобто можна було зразу це зробити. Було все готово одразу. Вони 2 роки чекали. Яків вже побачив, що в Єгипті є збіжжя. Яків – це батько Йосипа і братів його. Та сказав Яків своїм синам, чому ви дивитесь один на одного? І продовжив. Ось я чув, що в Єгипті є збіжжя. Тож підіть туди і купіть там для нас збіжжя, і будемо живі, і не помремо. Тож 10 Йосифових братів зійшли до Єгипту закупити збіжжя. І переклад говорить, мені так подобається, говорить, Яків побачив, що в Єгипті йде продаж. І сказав своїм синам, чому ви нічого не робите? Знаєте, коли приходить скрута, коли приходить якийсь виклик, є 2 категорії людей. Є люди, які просто сідають і дивляться один на одного. А є люди, які зосереджують свою увагу і дивляться в місця, де є продаж, в місця, де є життя. Якову на той момент 130 років. Це вже, знаєте, людина похилого віку, в якої життя наповнене так званими, як зараз кажуть, тригерами. Просто, ну, страшенні він пройшов важкі випробування. Перед тим він втрачає Йосипа, за яким плаче роками. Ще перед тим його жінка улюблена гине по дорозі при народженні дитини. Сина з одного сина Юди, онуки помирають один за одним. Батьків похоронив багато, дочку зґвалтували. Це все про Якова. Це все буквально там за декілька років до цього випадку. Можна було б сказати, як він це витримує. Ну, послухайте, в час скрути, в час кризи він не опускає руки. Він не каже, все пропало. Він бачить Єгипет і що там йде продаж. Він бачить нові можливості. Ось характеристика успішної людини. Навіть попри серію трагедій, Яків не опускає руки і не опускає очі, і він зосереджує свою увагу не на минулому. Знаєте, найбільший ворог прекрасного майбутнього – це минуле. Найбільший ворог прекрасного майбутнього, в яке Бог хоче ввести нас, в яке Бог хоче ввести тебе і благословити, це твоє минуле. Коли наша увага може бути зосереджена на майбутньому, на тому, де є життя, або на минулому, там, де вже все померло. І це питання нашого вибору. Дивіться, буквально декілька відкриттів ще з 2 місць. Повторення закону 34:8 написано. Ізраїльські сини оплакували Моїсея в Моавському Араваті над Йорданом біля Єрихона 30 днів. А тепер я хочу звернути увагу. 30 днів і дні скорботного оплакування Мойсея закінчилися. Я ще раз повторю. Закінчилися. Для мене тут ключове саме це слово. Мойсей був найвеличнішим лідером того часу. Він поклав своє життя для того, щоб вивести багатомільйонний народ з рабства. Він зробив дуже багато. І він помирає, і знаєте що? І Біблія встановлює, дні скорботи мають закінчитися. Да, це була велика людина. Да, Бог використовує цю людину. Вона принесла багато благословінь для народу ізраїльського. Но час скорботи має закінчитися. Знаєте, проблема в тому, коли ми сильно прив'язалися до минулого, до того, через що нас Бог благословляв, і продовжуємо за цим плакати, про це думати, про це згадувати, а як було до війни, а як було в мене на тій роботі, а як було до того, коли ти зосереджений на минулому, ти ніколи не побачиш майбутнє. Я нещодавно був в Радомишлі, в підлітковому заїзді, прогулювався лісом. Я думаю, більшість з них нас там були. І там стоїть пам'ятник, і на ньому написане місце Слова Божого. Єремія 31:15. Я процитую його. Так говорить Господь, у рамі лунають звуки голосіння та гіркого ридання, Рахиль оплакує своїх дітей і відмовляється від розради через долю своїх дітей, бо їх вже немає. І знаєте що, коли я прочитав, і там стоїть 3 точки на могилі, після цього віршу, Бог проговорив моє серце, візьми Біблію, відкрий, прочитай наступний вірш. Я взяв Біблію електронну в телефоні, відкрив, і ось як звучить наступний вірш. Так говорить Господь, перестань голосити, нехай твої очі не проливають сліз, адже будеш мати нагороду за свій труд, говорить Господь. Вони повернуться з ворожого краю. Для тебе є для тебе надія на майбутнє.
говорить Господь, діти повернуться у свої кордони. Я хочу сьогодні комусь сказати, я вірю слово від Господа, перестань голосити за минулим. Перестань голосити за тим, чого вже немає. Попереду, як Бог говорить, у тебе є надія на майбутнє. Попереду буде краще. Господь готує для тебе попереду краще. Навіть в цей період, навіть в таких випробуваннях, Бог готує для тебе краще. Є час, коли ми маємо оплакувати щось. Ну, цей час має закінчитися. Хтось пробував їхати на велосипеді і постійно оглядуватися назад? Ти або будеш дуже повільно їхати, або ти в щось вріжешся, скажімо так. Попадеш в катастрофу. Щось схоже до деяких людей, дивишся? Та я б теж такий був, скажу вам чесно. І в той момент, коли ти постійно оглядаєшся на те, що було, ти або дуже повільно рухаєшся, або ти потрапляєш в якісь перешкоди. Твоя увага, щоб досягнути цілі, твоя увага має бути зосереджена на тому, що попереду. Тому що можуть бути перешкоди. Їх потрібно об'їхати, потрібно спланувати. Ну, якщо ти постійно, твоя голова оглядується кожен день назад, ти не можеш швидко рухатися. Ти не можеш вільно йти до тих цілей, які Бог відкриває. Знаєте, я вірю, слово для когось сьогодні звучить. Час перевести погляд і побачити нових постачальників, які Господь приготував вже для тебе. Просто повір, як в часи Якова був Йосип, так нас, наші часи в Україні, де є твій Йосип, через якого Бог хоче тебе благословити. Біблія говорить, що задалеко до гріхопадіння, задалеко до того, як зрішив Адам і Єва, уже був спланований, закладений агнець. Ісус Христос вже був закладений для того, щоб стати викупною жертвою. Бога нічого не застає зненацька. Він знає майбутнє і він планує майбутнє для того, щоб забезпечити своїх дітей. Я хочу комусь сказати, прийшов час укласти нову зернову угоду. У Господа є для тебе все для цього. Просто переведи погляд. У Бога є людина, яка заготувала збіжжя. У Бога є професія, те робоче місце, яке саме для тебе. Переверни погляд з минулого на майбутнє. І Господь благословить. Твої очі не здатні побачити перспективу до того моменту, поки вони зосереджені на тому, що було. Наступне. Ми рухаємося далі. Це, так сказати, друга істотна умова угоди, яка має бути, це ціна угоди. Без цього взагалі нічого не буде. І я ще раз процитую слова Якова. Буття 42. Чому ви нічого не робите? Ось я почув, що в Єгипті є пшениця. Сходіть туди і що? Отримайте даром, попросіть. І купіть нам трохи хліба. Знаєте, купіть передбачає заплатіть. Не отримайте, а купіть. Щоб ми вижили, не померли. І 10 Йосифів братів пішли і купили в Єгипті пшениці. В чому була проблема? Я думаю, чому, ви ще трішки ми читали, чому діти Якова сиділи і чекали голодної смерті? І що вам цікаво, на той момент синочкам Якова, скільки їм було років? Їм було, Йосифу було 39 років, він був один з найменших, тому старшим було десь від 40 до 60 років. В Юди вже були діти, які одружувалися. Тобто це вже були такі мужики, скажімо так. Це вже були не діти, це вже були не синочки. І ось приходить криза, і вони сидять, дивляться один на одного. Послухайте, важливе відкриття. Кожне покоління має платити свою ціну. Є ціна, яку заплатили наші батьки. Є ціна, яку маємо заплатити ми. Є ціна, яку мають заплатити наші діти. Без ціни нічого не буде заплачено. Знаєте, в світі є вид косаток, акул, яких залишилося всього 73 особи. Вони мешкають в Тихому океані. Якщо можна, покажіть. От, ось вона. Не те, щоб я був особливим поклонником і цікавився акулами, але нещодавно, я думаю, багато хто чув про це в Єгипті. Знову ж таки, в Єгипті. Був епізод, де акула боролася на нашій стороні з ворогом. Її вбили. І мені чомусь стало і жаль. Не знаю, чому, але стало жаль мені рибу. І я вирішив розповісти трошки, сказати так, в чистій акули, розповісти трішки про них вам сьогодні. Є від таких касаток, їх вважають надзвичайно дивовижними і дуже розумними, але вони почали вимирати. Значить, дуже сильно зменшується їхня кількість. І вчені
почали слідкувати, в чому проблема. Вони хотіли виявити, в чому проблема, що ці акули так швидко вимирають. І з 1982 року по 2021 рік проводилося детальне стеження за кожною з них, за кожною касаткою. І ось була в чому проблема. Ніколи не догадаєтеся. Центр дослідження китів встановив, і дійшов такого висновку, що якщо взагалі акули живуть сім'ями, там по 3-4 поколінь, там, по 15-20 особ в одному, скажімо так, в одній сім'ї, вони разом пливають. Так от, коли народжується в мами акули дочка акула, то все нормально. Но в той момент, коли мама народжує синочка акульонка, все йде не так. Мама акула, саме цього виду, наскільки прив'язується до свого синочка, що вона до смерті пливає з ним поруч. І вона до смерті ловить лосося, і він бере в неї з рота її. І за те, що вона платить таку ціну, вона просто не може знову завагітніти, знову народити. Тобто вона народить, що народився тільки народився хлопчик, скажімо так, все, це було останній. Бо мама наскільки до нього прив'язана. І от вчені, це дослідження 22-го року, вчені зараз в роздумах, як придумати, щоб відлучити мам від їхніх синочків, щоб вони відстали від них наконець-то, скажімо так. Знаєте, до чого ця історія? Поля вигоріли, засуха, худоба гине, а синочки Якова, яким по 50 років, сидять і дивляться один на одного і заглядують батьку, якому 130 років, в ротик, очікуючи лососіка. Яків 130 років вже не витримує і каже на кінець: діти, доки ви будете сидіти і дивитися один на одного, прийшов час платити вам ціну. Знаєте, в чому була проблема? Я думаю так. Все, що було в дітей Іакова, це все, що заробив Іаков. Потом і кров'ю. 20 років, понад 20 років він працював в Лавана. Весь бізнес, все, що він їм передав, було набуте ним. Вони просто були при батькові. Час йшов, а вони просто були при батькові. Знаєте, на батьківській ціні далеко не заїдеш. Рівно до першого виклику, серйозно. Рівно до першої якоїсь кризи. За офіційною статистикою, більшість дітей успішних бізнесменів доводять до банкрутства бізнес своїх батьків. В перші роки. Чому? Вони не можуть платити ціну. В США проживає відомий бізнесмен, я думаю, можливо, не багато хто знає. Давайте скажу так. Бізнесмен Уоррен Баффет. Якщо ви не знаєте, то я запитаю друге питання. Хто пив коли-небудь Кока-Колу? Так от, ви заплатили Уоррену Баффету. Йому вже понад 80 років, і я не буду сьогодні оцінювати методи його бізнесу, там, моральні якісь якості. Мене захоплює всього дві речі. Перше, у мене з ним день народження в один день. Друге, він підписав угоду, що 99% всіх своїх статків він віддає на благодійність після своєї смерті. Коли його запитали, а як же сім'я? Він сказав просту річ. Кожне покоління має платити свою ціну за успіх. Найбільший ворог прогресу – це безплатно. Переведу на наше. Шари не буде. З однієї сторони, можна сказати, такий жадібний дідок. Нічого дітям не залишає. Проте, послухайте, у 2006 році Уоррен Баффет віддав на благодійність 31 мільярд доларів. Це найбільша сума, яка була заплачена за всю історію людства на благодійність. 31 мільярд просто так віддав. Я не можу сказати, що це жадібна людина після цього. Плюс все своє, що в нього є, він віддає на благодійність, а сам він підписав для людей, які голодають в країнах, скажімо так, третього світу, де бідні люди, де голодають. Все, де всі статки йдуть туди. Знаєте, ціну успіху мають платити всі. Справжній, Бог дав мені одного разу відкриття, справжній плід буде в тому, що ти ціниш. Щоб щось цінити, за це потрібно заплатити. Якщо ти не заплатив ціну, ти не будеш цього цінувати. Ми ніколи не цінуємо безплатно. Людина ніколи не досягне успіху, якщо вона не навчиться платити ціну. Знаєте, відстань між Єгиптом і Хананом, це були місяці йти пішки. Це, ну, до місяця потрібно було йти. Це небезпека, це загроза. Потрібно було йти. Ну, це була ціна, яку вони мали заплатити. Вони пішли.
вони дійшли, і вони заплатили, і вони купили зерно. Яків цьому їх навчив. Я хочу сказати, якщо ти хочеш нову зернову угоду, тобі потрібна нова робота, ти хочеш нову професію, можливо, ти хочеш перелаштувати свій бізнес, будь готовий заплатити ціну. Без нової ціни нічого не буде. Да, можливо, ти вже платив за щось в минулому. Окей, ну зараз для того, щоб отримати нову зернову угоду, потрібно заплатити нову ціну. Потрібно бути готовим знову вкласти зусилля. Можливо, це фінанси, можливо, це час на навчання, можливо, це якісь інші речі, фізичні якісь зусилля, де ти вкладаєшся. Тоді буде нова зернова угода. Без заплаченої ціни нічого не буде. Останнє, додаткові умови. Знаєте, є в угоді така річ, як додаткові умови. Як правило, це таке, те, що дрібненьким написано, те, що ніхто не читає. Але дуже часто його треба читати, його завжди треба читати. І ось, коли Яків відпускав братів до Йосипа, він відпустив всіх, окрім одного, якого цінив найбільш, Веніамина. І що ви думаєте? Йосип прописує всього одну умову. Нові поставки зерна, скажімо так, можливі за наступної умови, що вони наступний раз приведуть Веніамина. По-другому – ніяк. Тільки в обмін на те, що буде приведений останній син. І він бере в залог ще одного сина, Симеона, залишає в Єгипті, щоб вони виконали цю умову. Я зачитаю ось реакція Якова на цю умову. Буття 42:36. І сказав їхній батько Яків, ви позбавили мене дітей. Йосифа нема, і Симеона немає, і Веніамина заберете. Усе це сталося зі мною. І промовив Рувим до свого батька, кажучи, двох моїх синів уб'єш, якщо не приведу його до тебе. Взагалі варіант виходу з положення. Вбий моїх дітей. Без слів, як так, без коментарів. Відповів же Яків, мій син не піде з вами, оскільки його брат помер. І він залишився один. Якщо спіткає його лихо в дорозі, якщо підете, то зі смутком зведете мою сивину до Шеолу. Знаєте, з моменту, коли Йосип пропав, скажімо так, коли батько думав, що він загинув, коли йому принесли цю закровавлену одежу, пройшло більше 20 років. І ми читаємо, Біблія говорить, кожен день, з року в рік Яків плакав. Він не міг утішитися. Пройшло не місяць, пройшли роки, більше 20 років. Він продовжує плакати, він продовжує лити сльози. Написано, всі рідні, як намагалися його розрадити, він не міг з цим змиритися, він не міг цього відпустити. Я думаю, можливо, він згадував Авраама, свого батька. Я переконаний, що він знав, він ще свого діда. Він знав, як його дід приносив його сина, батька Якова, в жертву, і коли Бог зупинив, а він втратив, а в нього немає. І єдине, в чому знаходив Яків розраду, і хоч якусь, це був брат Йосипа, це був син Веніамин, який народився при смерті його жінки Рахілі. І ось наступає момент, коли приходять брати з Єгипту з підписаною угодою і кажуть, тепер ми домовилися, тепер потрібно відвести в Єгипет те останнє, що тебе лишилося, що ти найбільше любиш, Веніамина. Як їм написано, відмовляється однозначно, і там починаються місяці між ними, той пропонує якісь немудрі речі. І ось, знаєте, коли вже стоїть питання виживання всієї сім'ї, чи рішення Якова позбавитися самого улюбленого, як їм здається, і він відпускає всіх дітей в Єгипет. Знаєте, легко сказати зараз, у тебе є телефон, ти можеш подзвонити через кожних минут, а як ви там доїхали? А тоді ти відпускаєш, і все. Причому ворожа країна, по суті. Причому їх перший раз звинуватили. Причому одного сина вже забрали. Ну це просто віддати на смерть. Ось що каже Яків. Знаєте, Бог говорить до мене через це слово багато років. Я до кінця ще навіть суті всієї не розумію. Ну хочу поділитися цим віршом. Беріть і вашого брата, вставайте тоді до того чоловіка, а всемогутній Бог нехай дасть вам милість перед тим чоловіком і нехай відпустить вам іншого вашого брата та Веніамина. А щодо мене, якщо маю бути бездітним, то маю бути бездітним. Яков в кінці свого життя, він змиряється з тим, що він залишиться абсолютно бездітним. Я думаю, сім'я, в нього була обітниця, що саме через його сім'ю прийде великий народ. І тут стоїть загроза його обітниці. Він все втрачає. І знаєте що? Саме після цього, як Яків здається і відпускає саме ціне, що в нього є, і лишається самотнім на якийсь період, щоб вижили інші, він отримує не просто нову поставку зерна,
Він отримає не просто всіх своїх синів назад, в тому числі Іосифа, якого він думав, що він помер. Він отримує доступ до всіх кладових Єгипту. І він закриває цим проблему з голодом для себе, для своїх дітей, для своїх внуків. Дослідники пишуть, що за все життя Якова самими щасливими роками були якраз у ті роки, коли він був в Єгипті вже Іосифа, це були щасливі, наповнені радістю його роки. Знаєте, тут в цій історії закладений такий глибокий духовний принцип. Коли ми готові віддати те, що ми найбільше любимо, заради Господа і заради життя інших, ми не просто віддаємо, ми сіємо зерно і пожнемо колосок. Я хочу сьогодні задати одне питання. Все інше можна забути. Для чого тобі успіх в матеріальній сфері? Для чого тобі по-справжньому успіх в матеріальній сфері? Це для тебе, це для твого комфорту, чи це для служіння іншим? Одного разу до Ісуса підійшов багатий юнак. Я думаю, це була дуже талановита людина. Бо юнак, написано, і вже багатий. Як правило, багатими стають пізніше вже. А тут юнак і багатий. Він підійшов і каже, я ось все виконав, все в мене добре, але чогось мені бракує. От чувствую, що щось бракує, скажімо так. Чого мені ще бракує? Ісус каже, ти все, що ти набув, піди продай, роздай бідним і приходь слідуй за мною. Написано, юнак пішов засмучений. Він не прийняв цього. Я більш як переконаний, це був екзамен. Це просто був екзамен. Якби він прийняв рішення, я піду продам, то два варіанти, мені здається. Або Ісус сказав би, стоп, я бачу, твоє серце не приліплене, як було в випадку Авраама, Ісаака. Бог зупинив його, він не дав, що він його вбив. Або він дав би йому в 10 разів більше заробити. Бо написано, Ісус каже, все, що за мене віддасте, то отримайте в 10 разів більше тут, в цьому житті, ще в майбутньому. Проте це говорить про мотиви, для чого він заробляв це майно. Це було не для служіння інших, це було для себе. Ось що важко віддати. Останнє місце Слова Божого. Івана 12:23 написано. Є такі слова, Ісус говорить. Прийшов час прославитися Синові Людському. І знову запевняю вас, якщо зерно пшениці, упавши на землю, не умре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе великий урожай. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Знаєте, ніхто не може принести жертву більшу, ніж приніс Ісус. Тут сказано, він говорить про себе. Він віддав себе, як зернина, на хрест. Він помер для того, щоб стати хлібом життя для нас. Нам не треба таку жертву приносити. Він таку жертву приніс. Проте, дорогі брати і сестри, у кожного з нас буде екзамен, коли ми маємо бути готовими віддати те, що ми насправді любимо заради Ісуса. Кожному нас потрібно здати цей екзамен. Тут душа мається на увазі життя людини. Кожен з нас, я думаю, з дитинства малює собі життя, яким воно має бути. І ми можемо прожити просто життя, намальоване нами. Це буде та зернина, яку ми проносимо все життя. Ну, можна своє життя посвятити не для того, щоб жити для себе. Можна посвятити своє життя для того, щоб померти для себе, а жити для інших. І тоді ми стаємо хлібом. Тоді ми стаємо хлібом для інших. Комусь, можливо, прийдеться пожертвувати відносинами, як Якову на якийсь час. Комусь кар'єрою чи матеріальними цінностями якимись. Я хочу сьогодні надихнути. Коли ми щось віддаємо для Ісуса, для служіння Йому, для інших, ми не втрачаємо. Ми сіємо. І це придасть обов'язково плід. Покажіть, будь ласка, картинку останню. Я довго на неї дивився. І це звичайна картинка, можна так сказати. Це звичайний ведмедик дівчинки. Якщо він ще один. Ну, якщо подивитися, що це єдиний ведмедик, якого вона найбільше любить, то це не проста картинка. Як було в Іакова. Віддати єдине, те, що ти найбільше любиш. Це екзамен. Ну тоді, коли ми готові віддати заради Ісуса, Він дасть набагато більше. Ну нам потрібно здати цей екзамен. Я хочу комусь сказати, пам'ятай, Ісус приготував для тебе набагато більше. Але розкриється це тоді, коли ти будеш готовий віддати. І матеріальні речі – це екзамен, це великий екзамен. До чого може бути прив'язане наше серце?
Для чого тобі успіх в матеріальній сфері? У нас в об'єднанні є один брат, у якого троє маленьких діток, і на початку війни він був в Хорватії на березі моря. В комфортних умовах, будинок, де він міг жити скільки хотів. Жінка каже, ми все життя мріяли там жити. Все склалося. Я пам'ятаю його дзвінок, він дзвонить мені, каже, Давид, все шикарно, окрім одного, я не можу так жити. Я не можу жити для себе. Я не привик жити для себе, я хочу служити іншим. Я хочу віддавати. У мене тут немає ні церкви, у мене тут немає ні служіння. Це звичайний брат, це не якийсь пастор, єпископ. І знаєте, я кажу, що я знаю? Тоді їдь, де є українці. Він каже, куди? Я кажу, в Познані я знаю, є українці. Знаєте, віри в мене було, що він кудись поїде, дуже мало насправді. Буквально через короткий час він дзвонить мені і каже, я знайшов будинок в Познані, я плачу великі гроші, я орендую його на рік, я переїжджаю в Познань, збираю сім'ю. Він переїхав в Познань, він почав проводити домашню групу. І зараз в Познані у нас є помісна церква спасіння. Саме в Познані ми провели перше водне хрещення за кордоном. Я бачу, як сильно Бог підняв цього брата. Прекрасна команда, левити, група прославлення, приміщення, яким не орендують. Як він горить цим. Жінка, сім'я, всі разом. Він пожертвував комфортом заради чогось вищого. І це зерно проросло і дало плід. Давайте ми піднімемося. Я хочу зробити висновок з цієї проповіді. Можливо, у тебе зараз потреба в матеріальній сфері. Я знаю, вона багатьох зараз. Просто прийми вірою. Сьогодні Бог уже приготував для тебе твого Йосипа. Бог знав все наперед. У нього є для тебе постачальник. І він хоче тебе благословити. А можливо, сьогодні Господь кличе тебе стати Йосипом там на тому місці, де ти знаходишся. І дати голодним не просто фізичний, а духовний хліб. Я хочу сьогодні звершити молитву. На першому потоці не змогли всі вийти. Тому поспішіть, скажу так. Я хочу звершити молитву за нову зернову угоду для людей, які зараз проходять матеріальні труднощі в сфері роботи. Знаєте, благословення церкви має велике значення. Можливо, ти втратив роботу і тобі потрібна нова робота. Можливо, ти хочеш розпочати бізнес. Можливо, ти хочеш змінити професію. Прямо зараз проходь наперед і ми церквою благословим таких людей. Благословим на нову зернову угоду. Пробігай прямо зараз. Можливо, це сфера діяльності, яку ти змінюєш. Можливо, ще щось. Тобі потрібно благословення церкви. Це не молитва покаяння. Це благословення на нову зернову угоду. Щоб Бог дав тобі знайти твого постачальника, якого він вже приготував для тебе давно. Пробігай наперед. Зараз буде молитва. Наш час, на жаль, вже швидко збігає. У Бога є клуні, заповнені добром для того, щоб дати тобі в цей час вижити. У Бога є двері, через які він хоче тебе вести. І щоб ти був благословенням. Знаєте, Слово Боже говорить, буде різниця між служащими і неслужащими. Саме в час війни Бог дав мені відкрити бізнес. І він є благословенням. Саме в час війни. І я вірю в це. Я вірю, що в Бога не буває нічого случайного. Як би не був, який би не був голод, яка б не була криза, Бог благословить кожного. Церква, давайте всі, хто залишилися, хто ще пробігає, ми просто протягнемо руки і будемо благословляти наших дорогоцінних братів і сестер. Це наші рідні, це наші близькі, це наша сім'я. І їм потрібна зараз нова зернова угода. Їм потрібно зараз успіх в цій сфері. Церква має силу благословляти і Бог благословить. Бог Отець, ми дякуємо тобі, що ти Бог добрий. Ми дякуємо тобі, що ти Бог багатий, батько, який дбаєш про своїх дітей. І ми просимо тебе сьогодні за наших дорогоцінних братів і сестер, в кого зараз є проблема в матеріальній сфері, через війну, через складності в економіці в нас в Україні. Господь, ми просимо тебе, Боже, нехай прийде твоє благословіння в цю сферу. Як ти благословив і прокормив сім'ю Якова через Йосипа. Господь, ти знав все наперед.
вперед. Я прошу тебе, дай кожному з них знайти свого Йосипа, того, через якого прийде благословіння, того, через якого будуть підписані нові контракти, того, через кого бізнес буде розвиватися, того, через кого з'являться нові робочі місця. Господь, ми просимо тебе, відкрий всі закриті двері. Нехай з тих людей піднімуться успішні бізнесмени, успішні роботодавці. Господь, нехай бізнес в них почне процвітати. Господь, нехай кожен, хто сьогодні планує змінити професію, нехай буде мудрість, нехай знайдуться гарні вчителі, нехай знайдуться гарні, Господь Боже, люди, які навчають дійсно досвіду. Господь, пошли цих людей. Ми просимо тебе, благослови кожного рішення бути готовим платити ціну. Господь, благослови. Ми сьогодні як церква благословляємо, благословляємо і благословляємо. Дорогі друзі, ви благословені. Ідіть, і Бог благословить вас і не дасть праведнику просити хліба. Праведник буде їсти досита. І можемо прославити ще раз Господа. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується у всій землі. Благословляю вас!